Протягом тижня військова ситуація на Запорізькому напрямку дещо загострилась. Не маючи переваги у наступальних діях, ворог змінив тактику та почав інтенсивніше обстрілювати населені пункти області. Зокрема, ракетні удари завдали значної шкоди деяким селам. На цьому тижні якраз на обстріли це були головні ракетні удари по містах наших, по селищах, які завдали шкоду. Якщо говорити про Оріхів, то там потрапили в лікарню. Який сенс стріляти в лікарню? Я думаю, що кожен дасть відповідь. Порушення правил ведення війни. Відповідно, були постраждалі, 10 поранених. Потрапили біля цивільних установ так само в Оріхові. Також поранені були цивільні. Досить велика кількість. 10 людей – це багато. На днях, позавчора, Комишувахов обстріл був. Так сталося, що ми поруч були безпосередньо. Півтора десятки прильотів. Зранку одна ракета була. І потім півтора десятка прильотів. Прильоти ракет, які не є ракетами, точно, як із точним наведенням. Вони, у них розльот на сотні метрів. За словами фахівців, до атак об'єктів цивільної інфраструктури та житлових кварталів окупанти вдаються лише задля залякування мирного населення. Військового сенсу ніякого. Як і ракета, яка йшла знову Дніпром, крилата, старенька, до речі, ракета, яка йшла Дніпром, вона так само вибухнула, знесла там дерева. На щастя, ніхто не постраждав. Військових об'єктів ми промалювали далі. Військових об'єктів на курсі польоту цієї ракети не було. Тобто йде запугування мирних людей, обстріли, які, на жаль, мають і своїми наслідками смерті, поранення цивільних. Спочатку ведення активних бойових дій на території Запорізької області повністю зруйновано або частково пошкоджено понад 900 домоволодінь. Одразу після звільнення від окупантів усі постраждалі об'єкти будуть відновлені. Якщо відбулось руйнування ваших об'єктів, вашої власності, навіть розбите скло, воно коштує грошей. Ми такі вже стали трохи вижили, вже гарно, така планка у нас трохи понизилася до життєвих потреб. Але треба це все фіксувати, подавати в поліцію заяви. Все, що розбито, має бути відшкодовано коштом потім ворога. Переконані, що буде Нюрнберзький процес новий, і переконані, все, що розвалено у нас, наші хати, наші дороги, все за рахунок Росії буде відновлено. Там у них трильйон. Він фактично зупинений на рахунках, переконаний, що за їх кошти ми повернемо. Але нам треба сьогодні всім фіксувати ці всі збитки, які є. Щодо безпекової ситуації, то наразі повертатись запоріжцям додому зарано. Адже у більшості населених пунктів області ворожі обстріли не вщухають. Військові закликають людей не піддавати загрозі себе і своїх близьких та до закінчення активних бойових дій залишатись у безпечних містах.